Відчайдушні квіткарі знову беруться за справу. Цього року на схилах Одеси будемо висаджувати тюльпани, декоративний часник, лілейник. Беремо лопатку, робимо невеличку ямку, кладемо цибулину і пригортаємо. Ось так просто, а вже навесні буде краса. Ідейним натхненником засаджувати одеські схили є Володимир Яценко. Зізнається, одного разу побачив картинку з висадженими крокусами на схилах Карпат і захотів таке саме зробити в Одесі. Я представив собі, як було б здорово, якщо б от наші склони були покриті крокусами. И вот эту идею сразу выложил в Фейсбуке, и оказалось, что она настолько вот попала в общественное сознание. Гарні ідеї потрібно втілювати у життя. Так вже 7 років квіткарі на варті озеленення міста. Група екоактивістів кожного разу збільшується. Коли ідею воплощаєш в життя сам, її підхватують, воплощають в життя інші. Мене радує, що є люди, готові тратити своє час, свої средства на те, щоб робити цей світ красивіше. Краса врятує світ, якщо ми докладемо зусиль, аби зберегти цю красу. Відчайдушні квіткарі роблять все для того, аби квіти радували око одеситів з березня до червня. Для цього вони спочатку висаджують першоцвіти – проліски, крокуси, а потім більш пізні – з роду цибулиних, тюльпани, лілейники, іриси, мишині гіацинти та інші. Которая дуже здорово росте, як оказалось. Вот просто, чтобы показать. Вот такие клубеньки. Окрім краси для людського ока, квіти запускають природні процеси, завдяки яким покращується повітря. Вони є невід'ємною частиною екосистеми. Вони дають увеличення кількості насекомих. Тобто, вот как бы ми упор делали изначально на этом. Увеличение количества насекомых, естественно, увеличивает цепочку, появляются птицы, появляются животные. Команда активістів усвідомлює, одеситам байдуже на те, що висаджуються квіти та дерева. Кожного року вони стикаються з тим, що на схилах щовесни варварські винищують висаджені рослини. Володимир запевняє, надважливо берегти та відновлювати природу. Я ще успів щось застати. Мої діти вже не бачать многого, а внуки, я боюсь, що не бачать взагалі нічого. Відчайдушні квіткарі завжди раді поповненню команди, вітають допомогу від жителів міста та щиро запрошують приєднатися до спільноти у Фейсбуці, де буде анонсовано найближчі дати акції для того, щоб разом зробити наше місто квітучим. Олена Бакума, Микита Бабенко, Медіаінформ.